Вітаю! Сьогодні війна триває не тільки на землі і на повітрі, але й на інформаційному фронті. За останні 8 років супротивник отримує супротив не тільки від наших військових, які навчилися битися шалено, але й від наших інформаційних військ. Як би рупори Кремля не намагалися задурити голову всьому світові, сьогодні вони отримують максимальний супротив і від України, і від наших союзників. Фактично, в перший же день війни в Україні було зорганізовано загальнонаціональний ефір UA Разом, в якому беруть участь всі провідні українські телеканали. Також об'єднаними зусиллями медіагрупи держави було створено буквально вчора канал російською мовою під назвою Freedom, який виходить в режимі 24/7 на каналі UATV. Його можуть побачити як жителі Європи, так і жителі Російської Федерації. Але якщо в Україні у вас зник сигнал, крім ефірного мовлення, можна отримати безкоштовний доступ до українських телеканалів. Марафон UA Разом доступний на OTT-платформах, на супутнику, на веб-сайтах телеканалів України, в їхніх соцмережах, а також в інтернет-радіоплеєр.ua і додатку «Дія». Там повсюди ви можете отримати правду про події, які відбуваються в Україні та навколо неї. Міністерство культури та інформаційної політики активно співпрацює з приватним медіабізнесом, щоб протидіяти російській дезінформації. YouTube вже заблокував трансляцію кількох російських пропагандистських каналів. Twitter заблокував можливість реєструвати акаунти в Росії. Мета, тобто Facebook колишній, обмежили доступ до каналів Russia Today і Sputnik по всьому Євросоюзу. Також рекламодавці з Росії більше не зможуть створювати або показувати рекламу на своїх платформах в YouTube. Щодня я маю розмови з міністрами та комісарами ЄС. Зокрема, ми лобіюємо питання відключення російських пропагандистських каналів від європейської платформи EUTELSAT і натомість заміни їхнього мовлення українськими телеканалами, які виробляють наші приватні компанії та державні. Наразі що ми очікуємо від ЄС? Виключення каналів російської пропаганди з європейських платформ. Негайного застосування тих санкцій, які прийняв наш уряд, до всіх каналів пропаганди держави-агресора та найбільш видатних в лапках пропагандистів. Припинення всіх рекламних виплат на користь держави-агресора. Розірвання рекламної співпраці компанії ЄС з російськими пропагандистськими ресурсами. Підтримку трансляції українського об'єднаного каналу UA Разом. І наостанок. Світ вже не вірить в брехню Кремля. Спілкуючись з нашими колегами, ми розуміємо, що довіра впала до нуля, ми повинні цим скористатися, значить, ми йдемо правильним шляхом. Шлях – це непростий, але впевнений, на ньому нас чекає тільки перемога. Все буде Україна!